Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. Загибель немовляти, зіткнення мотоцикла і легківки, граната у центрі міста. Про ці та інші надзвичайні події Тернополя та області – далі. Тримісячне немовля померло на Бучаччині. Про загибель дитини правоохоронців повідомив лікар. Зі слів медика, дитина поступила у дуже важкому стані. Попередньо вона хворіла пневмонією, але батьки вчасно не звернулися за допомогою. Тіло немовляти направили на розтин. Він і покаже остаточну причину смерті. Легківка і мотоцикл не розминулися на Чортківщині. Аварія сталася у селі Свидова. Як з'ясували слідчі, мотоцикліст не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого двоколісний транспорт врізався в легківку. Автомобіль їхав у попутному напрямку і повертав ліворуч. Внаслідок удару із відкритою черепно-мозковою травмою, з трусом і скальпованою раною голови до реанімаційного відділення потрапила пасажирка мотоцикліста. Стан 20-річної дівчини важкий. Сам же кермувальник мотоцикла з місця події втік, залишивши свій транспорт і дівчину. Проте його особу правоохоронці вже встановили. Це 25-річний мешканець села Товсте. Наразі поліцейські з'ясовують місце перебування втікача. Окрім цього, аварія сталася і у Тернополі. Тролейбус збив чоловіка. За словами водія, це сталося тому, що пішохід стояв і в момент, коли вже впритул наблизився тролейбус до пішохода, раптово пішохід вийшов на пішохідний перехід. Власне, водій тролейбуса не змогла уникнути цього зіткнення, вона старалася, але не змогла уникнути. Внаслідок удару 79-річний чоловік із відкритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку і забоями потрапив до лікарні. Недалеко від дитячого майданчика тернополяни знайшли вибухівку. Схожий на гранату предмет валявся на вулиці Лепкого на тротуарі. Коли перехожі побачили таку знахідку, одразу повідомили правоохоронців. Даний предмет було вилучено, упаковано та направлено на експертне дослідження. Боєприпас спеціалісти розрядили і направили на дослідження. Як він опинився посеред міста, з'ясовують поліцейські. Підпільних цехи з виготовлення алкоголю прикрили на Тернопільщині. Два із них розташували на території Бережанського району. Там підпільний товар розливали у пляшки брендових марок. Під час обшуку у місцях розливу зберігання і реалізації фальсифікату вилучили близько 2000 літрів незаконно виготовленого алкоголю, понад 600 підроблених марок акцизного податку і більше 3000 літрів спирту, а також обладнання для виготовлення алкоголю. Загальна сума вилучених товарів матеріальних цінностей становить 3 мільйони 400 тисяч гривень. Мешканці Гусятинщини намагалися потрапити на виборчу дільницю після її закриття. У селі Оленівка двоє чоловіків намагалися потрапити у сільський клуб, де підраховували голоси. Коли ж їм ніхто не відчинив, вони рукою розбили вікно дверей і втекли. За 3 хвилини на місце події прибули поліцейські. Як з'ясувалось, хлопці просто вирішили, що після закриття виборчої дільниці в клубі мали б бути танці, тому так наполегливо вривалися до середини. Гори диму у центрі Тернополя налякала мешканців. Відео пожежі нам надіслав глядач Олег. Вже рятувальники розповіли, що на Новому світі загорілася суха трава. Таку пожежу могли спровокувати кинутий недопалок чи спалювання сухої трави. Тому будьте обережні і дбайте про довкілля. А ще не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!